А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Напередодні масованого ракетного удару зазнала Донеччина. Під вогнем опинилися Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ та ще з десяток населених пунктів. Не минулося й без жертв. Більше подробиць у сюжеті Костянтина Мельникова. Серіал «Особливості російської демілітаризації» триває. Напередодні унаслідок ракетного удару було зруйновано корпус психіатричної лікарні у Краматорську. Роддом, коли це був, тут психіатрія була. А зараз психіатрію вже вивезли, здесь нічого не було. Ну, а зачем тоді було розбомбити? Так от це і мені удивительно. От це і мені удивительно. І он куди аж полетіло, і людям он дом повредило. Та якщо у цьому крилі будівлі нікого не було, то у сусідньому розташована амбулаторія сімейного лікаря. Ходимо на прийом к врачу, сімейний врач. Здесь у нас сидить амбулаторія, у нас здесь. Демілітаризація вкотре дісталась і до Слов'янська. Окупанти завдали по місту 3 ракетні удари. Пошкоджено будівлю поліклініки та школи. Ще один прильот припав на житлову багатоповерхівку. Ми в тому під'їзді, наші вікна туди. А от же ж люди погибли. Все, хто, от віх, все, що сюди, во двор. А там багато людей живе в тому під'їзді? Два чоловіка, вверху старики і внизу один чоловік. 3 чоловіка, от їх нету, погибли. Упродовж дня рятувальники розбирали руїни, сподівались бодай когось врятувати. Утім, під вечір найгірші припущення сусідів підтвердились. 3 людей дістати з-під завалів живими не вдалося. Один із загиблих раніше навіть уже виїхав та повернувся до прифронтового Слов'янська по теплі речі. Третя особа, це вона була евакуйована і практично позавчора вона приїхала забрати особисті речі і трапився такий роковий випадок. Поліція документує даний злочин, буде відкрито кримінальне провадження. Загалом минулої доби на Донеччині загинуло 7 цивільних, і влада, і правоохоронці не втомлюються повторювати. Єдиний спосіб вберегти життя – евакуація. Для цього проводять інформаційні рейди. Ризикуючи життям, закликають людей виїжджати з особливо небезпечних районів. Нині такий – Авдіївка. Де знаходяться люди, які потребують допомоги. Це люди похилого віку, яких немає ні зв'язку, ні можливості прийти, отримати гуманітарну допомогу або їжу. Беремо їжу та пропонуємо цим людям виїхати до більш безпечних місць. Саме коли правоохоронці готувалися йти в черговий рейд, російський снаряд вибухнув просто на порозі Авдіївського відділку поліції. Один з осколків поцілив правоохоронцю в ногу. Макс, піди по кімнатам пройдися. Дядіка знайди. Яка у тебе група крові? Група крові яка? Надо, ні. Пішли положительне. Терпи. Ніхто не казав, що буде. Попри постійні обстріли та наближеність лінії фронту, яка проходить ледь не околицями Авдіївки, правоохоронці залишаються працювати у місті. Кажуть, попри те, що іноді доводиться рятувати себе, допомоги потребують ще й сотні цивільних, які досі не виїхали з міста. Справляємося, виїжджаємо постійно, спасаємо людей, ранених, вивозимо, евакуюємо людей. Ті, хто желає, звісно, евакуюватися. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.